У міфології словом «амброзія» називали їжу богів. Але хто ж міг подумати, що через сотню років вона буде наводити жах на людей? Мало того, що розростається швидко, ще й викликає алергію. Зелену шкідницю, амброзію, можна зустріти скрізь. Адже, за словами людей, косять її нечасто. Кругом вишита лентрава. Її потрібно давно убрати, тому що дітей багато. И раняться травой, аллергическая реакция идет, и по телу сыпь идет, это нужно все убирать. Так чим же вона така шкідлива? Як пояснюють лікарі, амброзія викликає у людини увесь спектр симптомів алергічної реакції – від нежиттю до сильного подразнення очей. Навіть скошування не допомагає повністю позбутись рослини. Для того, чтобы люди меньше реагировали на пыльцу тех же сорных трав, они называются карантинными, должны проводиться регулярные работы по удалению этих сорных трав. Ни в коем случае не используется вариант скашивания, поскольку из одного ствола затем вырастает гораздо больше. Ботаніки вже давно визначились. Найоптимальніший метод боротьби з амброзією – вирвання її з корнем. Але у Кривому Розі досі скошують. І навіть минулоріч з місцевого бюджету виділили 180 тисяч гривень на дослідження ефективних методів боротьби з нею. Амброзія травляє около 4 мільйонів гектарів українських земель. Комплексна програма по уничтоженню амброзії розроблена давно. Вона розраховано на кілька років, і на неї необхідно около 7 мільярдів гривень. Небайдужим мешканцям, як-от Миколі, доводиться боротись з зеленим ворогом власними силами. Чоловік запустив в соцмережі флешмоб «Зірви амброзію, зроби селфі». Люди звичайно, поки амброзія маленька, її переступають, йдуть мимо, не замічають її. Потім, коли вона зацвітає, вдруг це все становиться глобальною проблемою, всі її замічають, всі жалуються, но не вспоминають, що раніше її місяць назад просто переступили і пройшли мимо. Ідея флешмобу полягає у тому, що людина має зірвати як можна більше амброзії, зібрати її в букет та зробити селфі. Фото викласти в соцмережі та поставити хештег «Зірви амброзію». Це має допомогти звільнити наше місто від шкідливої рослини. Долучайся до акції «Йти». Олена Трунова, Віталій Кваша, Перший міський.